На сцені Хмельницького міського будинку культури йде репетиція до новорічного концерту. Солістка Дар'я Сохнякова виконує «Ой, радуйся, землі». Усіх таємниць розкривати не буду, але скажу одне, що однією піснею буде дуже яскраве виконання акапела автентичної української колядки, яка буде виконуватись при повній темряві, і будуть задіяно багато також таких спецефектів, також танцювальний колектив у нас буде. Ми з дівчатами будемо співати декілька пісень у квартеті, дуже цікавих, вам сподобається. Особисто я буду співати дві пісні. «Старий рік минає» і пісню групи «Моторола» «Пригадай». Дуже крута, в дуже крутій обробці Віталія Дячука. Тому святий Миколай, на всякий час помагай. Є пісні і про Святого Миколая, є і джазові композиції. До прикладу, Марина Українець виконує різдвяну пісню англійською мовою. Дуже різноманітні будуть пісні. Це і українські, і зарубіжні, але це все об'єднує одна лінія, новорічна лінія. Наш концерт точно задасть вам новорічного настрою. Художній керівник Тарас Безнюк каже, це повністю оновлена програма. Твори будуть виконуватися оркестром вперше. 21 твір на розсуд глядача. Цікаві ці твори, всі відомі. З українських виконавців, це з репертуару такі, як Тіна Кароль. Великі різдвяні історії, неї недавно була така гарна. На новорічну ніч 2 роки тому багато пісень дуже гарних зроблено. Ми також ті пісні будемо співати з репертуару Кузьми Скрябіна, Павла Табакова. Далі наші українські народні колядки, щедрівки. Закордонних Марая Кері з репертуару, новорічна пісня і Френка Сінатри. Прем'єра нової програми запланована на 16 грудня в Хмельницькій обласній філармонії. Початок о 18:30. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.